Вітаю! Новини продовжують інформувати жителів Донбасу. З вами у студії Юлія Синельченко. Щодо ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру штабу ООС, минулої доби ворог двічі порушував режим припинення вогню. Позиції наших військових були обстріляні поблизу селища Вадяне та в районі міста Мар'їнка. Внаслідок ворожих обстрілів жоден український військовослужбовець не постраждав. Сьогодні Україна відзначає День Соборності та 100-річчя підписання Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На Луганщині головні обласні заходи відбудуться у Сєвєродонецьку. Тут о 10:20 біля будівлі Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру проведуть акцію «Ланцюг єднання». На Донеччині аналогічна акція за участю керівництва області відбудеться у Бахмуті у міському парку культури та відпочинку. У Слов'янську закриваються цехи з виготовлення кераміки. Причина – скасування нічного тарифу та чотирикратне підвищення ціни на електроенергію для підприємств. Про це розповів голова спілки слов'янських керамістів Андрій Міщенко. За його словами, таке рішення з 1 січня прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Деякі керамісти вже зупинили виробництво. Людей відправили у вимушені відпустки. У меня заявленная мощность 10 тысяч киловатт. Это я 40 тысяч сразу предоплаты должна заплатить. А за 10 тысяч. С начала этого года мы не работаем. Два дня мы вышли после Нового года, все. Рассказывают на словах. Электроэнергия 3,05. В основном у нас обжиг происходил ночью, это 80 копеек, 3,05. Я не понимаю, как обжигать, это все на словах. Ни с кем я не могу узнать тарифы, потому что несколько раз обращались в РЭС, там просто закрыто, написано, нет приема для клиентов, и все. Вот я не понимаю, что сейчас происходит, и мы стоим, предприятие у меня закрытое. Прохання роз'яснити нові правила оплати за електроенергію керамісти виклали у листі. Його планують направити до НКРЕ та ДТЕК. Механизм внедрения дифференцированных тарифов, о которых говорится в постанове НКРЕ, как, кто выдает их условия, какое оборудование должно быть использовано, какие сроки, правомерность начисления по новому тарифу, который должен в постанове НКРЕ действовать с 1 января. Как сегодня выяснилось, ДТЭК уже насчитал за декабрь людям по новым тарифам, по 3,05. Также выставил уже сроки предоплаты и новые предоплаты совершенно. Если в ближайшее время не будет внедрен механизм дифференцированного учета, то город ждет печальные события в плане трудового рынка. Это будет увольнение, это люди останутся без работы. Нагадаю, у місті близько 400 цехів з виробництва кераміки. Там працюють понад 10 тисяч людей. Докладніше на цю тему дивіться у наступних випусках. До футбольного клубу «Шахтар» приєднався 17-річний нападник Данило Сікан. Про це повідомляє прес-служба команди. Угода з вихованцем львівських «Карпат» розрахована на 3 роки. До речі, сьогодні футбольний клуб «Шахтар» проведе перший спаринг у Туреччині. Суперником помаранчево-чорних стане команда «Хайдук» з Хорватії. Державна служба з надзвичайних ситуацій у Донецькій області попереджає про тумани на дорогах. Водіїв закликають не перевищувати швидкість, уникати раптових маневрів та вмикнути фари ближнього світла. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Зустрінемося у наступному випуску новин.